Щиро вітаю всіх з Різдвом Христовим і Новим Роком. На жаль, вже другий рік поспіль українці зустрічають ці свята в умовах війни. Не кожен зможе відзначити їх з родиною, в своєму домі. У всіх нас змінилися цінності, пріоритети, бажання і навіть традиції. Та попри все, ми залишаємось єдиною нацією, єдиним народом, який проходить складні випробування. Бажаю кожному з нас в прийдешному році не втрачати вогнику, який освічує життєвий шлях у найтемніші часи. Залишатися вірними собі та своїй державі. Не опускати рук, коли зневірились чи втомилися. В єдності, ідучи разом, пліч-опліч, ми здатні на неможливе. Тільки підтримуючи один одного, ми зможемо вистояти перед найлютішим ворогом. Бажаю кожному, незалежно від віку, статі, професії, не втрачати надії та віри в диво, не здаватися перед труднощами, впевнено долати перешкоди та йти до своїх мрій. Велика подяка та низький уклін тим, хто стоїть на захисті батьківщини, береже наш спокій і свободу, всім тим, хто продовжує піклуватися про інших, волонтерити, допомагати, підтримувати. Дякую кожному і кожній, хто продовжує боротися за правду. Вірю в перемогу України та сподіваюся, що вже зовсім скоро українські родини знову будуть разом в мирі та благополуччі. Святкуватимуть свята у світі, де немає війни, болю, страждань. Хай народження Ісуса Христа подарує тепло, злагоду і щастя кожному у новому 2024 році. З Новим роком і Різдвом Христовим!